Пане Ігоре, Норвегія, Іспанія та Ірландія оголосили, що визнають Палестинську державу. Чому це рішення сталося саме зараз і чому саме ці держави? Ну, це рішення було анонсовано ще 1,5 місяця тому, тому нічого дивного не сталося. Тобто ці держави, про це говорили керівництво Європейського Союзу ще раніше, Боррель, зокрема. Тому нічого дивного не сталося, тобто нічого нового не сталося. Тобто вони просто виконали свою обіцянку, яку він зробив. Чому зараз? Точніше, чому ці держави? Я думаю, кожна з цих держав має свою історію, так би мовити, відносин і ставлення до цієї проблеми. Ви знаєте, Норвегія була країною, яка організувала процес Осло. На початковому етапі це дуже важливо було. Цей процес, який дав надію на те, що тривалий, кривавий близькосхідний конфлікт буде нарешті закінчений шляхом переговорів. Як ви знаєте, близькосхідний конфлікт почав в Бозі, і точніше, процес, близькосхідний мирний процес почав в Бозі. І, по суті, там з 12-го року починаючи, про це більше ніхто не говорить. Навпаки, посилюється заселення палестинських окупованих територій на Західному березі. Уряд Нетаньягу в усіх реінкарнаціях, і, власне, сам прем'єр-міністр неодноразово заявляв, що він не бачить можливості утворення Палестинської держави. Його політика в значній мірі призвела до кризи 7 жовтня. І він має пряму відповідальність за те, що відбувається в Ізраїлі і на території Палестини зараз. Тому я думаю, що уряд Норвегії, виходячи з того, що їх зусилля виявилися даремними і сподівання на мирний процес були підірвані діями ізраїльського уряду, прийняв таке рішення. Тобто, я думаю, аргументи були приблизно. Щодо Ірландії, то Ірландія раніше заявляла про те, що для них боротьба за національну незалежність є дуже важливою з огляду на їхню історію. І вони підтримують палестинців в боротьбі за національну незалежність. Тому тут аргумент цей прозвучав вже, тут не треба вигадувати. Щодо іспанців, ну там, з одного боку, звісно, це політичні, це до певної міри ідеологічне рішення, тобто рішення, виходячи з політичних позицій, а з іншого боку, це і особливу роль, яку відіграє і контакти, які має Іспанія з країнами Близького Сходу. Це дуже важливо для країни мати позитивні стосунки з країнами Близького Сходу, з арабськими країнами. І, очевидно, виходячи з цих міркувань, можливо, і інших, вони прийняли таке рішення. Чи можливо, що рішення цих трьох держав спровокує ланцюгову реакцію в ЄС щодо визнання Палестинської держави? Я думаю, кожна країна буде визначатися самостійно. У кожної країни є своя історія відносин з Ізраїлем, своя історія відносин з єврейським народом, своя історія відносин з арабським світом. Тому я думаю, що це буде самостійне рішення кожної країни. Але те, що будуть бурхливі дебати і буде тиск на уряди тих чи інших країн, без сумніву буде. Так що навряд чи можна говорити про те, що це станеться швидко, але очевидно, що це станеться. Сполучені Штати на офіційному рівні декларували, що підтримують створення Палестинської держави. Проте у квітні американці застосували право вето під час голосування в Радбезі ООН щодо проєкту резолюції про прийняття Палестини як повноправного члена організації. Чи варто очікувати у осяжній перспективі визнання Палестини державою з боку Сполучених Штатів? Ні, не варто. Тому там ситуація незмінна. Але, ну, це осяжна перспектива. Тобто це тут, куди ми можемо дотягнутися до наступного року. І то, до листопада цього року. А далі, то його знає. Ну, бачите, от, наприклад, Трамп прийняв рішення, переніс посольство в Єрусалим, визнав анексію Голландських висот, порушення резолюції Ради безпеки ООН. Ну, от. А Байден же ж, чи там не скасував ці рішення? Ну, поки що це в одні ворота грають. Хоча, звісно, принцип two-state solution, на якому наполягають американці, він дуже важливий. Сам те, що вони наполягають на цьому, те, що вони тиснуть на Ізраїль, те, що вони вважають, що саме під час прямих переговорів має бути досягнута згода. А можливо, ці країни і ті, хто захочуть до них доєднатися, розглядають своє рішення як тиск на Ізраїль. Подальше. І от в цьому контексті, за яких умов, на вашу думку, Ізраїль може погодитися на створення Палестинської держави? Ну, якщо ви хочете знати мою думку, то ні теперішній уряд, ні майбутній якийсь уряд, який там Бенні Ганц очолить, чи хтось там, навіть там більш помірковані, там, Яїр Лапід, зараз не погодяться. Не погодяться. І цей риторику ми вже чуємо, вона нічим практично не відрізняється там деталями. Але, ну, розумієте, Ізраїль попадає в ситуацію ідеального шторму. Тиск такий дипломатичний, тиск судовий, там 2 суди, як мінімум. А зростання громадської тиску світового. Все це, якщо буде прийнято все-таки ордери, які затвердять і будуть, вони з'являться, то це створить дуже великі проблеми для Ізраїлю, для ізраїльського керівництва взагалі, для комунікації елементарно. Контакти з цими людьми, з країн, які підписали цей статут римський, вони будуть обмежені автоматично. Ніхто не дасть гарантію, що через якийсь певний час Ізраїль не опиниться в ситуації санкцій, які дуже подібні, які санкції, які були накладені свого часу на уряд Південної Африки в часів апартеїду. Ніхто зараз не дасть таких гарантій, що цього не буде. І от тоді, ну, вони будуть змушені щось робити. Але не раніше. А зараз вони будуть апелювати до американців. Це дуже симптоматично, особливо до тих, хто користується тезами ізраїльської пропаганди, який розповідає про те, що Ізраїль слухає Штати, але робить це по-своєму. Так, ми ж знаємо, да, цю тезу? Така доволі поширена, в Україні вона дуже популярна. Дивіться, які вони самостійні, незалежні. Але коли припікає, то перше, що роблять ізраїльтяни, вони просять американців накласти санкції на суддів Міжнародного кримінального суду. Так виходить, щось не працює якась історія. Десь хтось, як кажуть, хибить. Тому, ну, це взагалі абсолютно тупікова дія. Тому що тут ще й тиск на суд, звернення до інших країн припинити фінансування Міжнародного кримінального суду, це теж тиск на суд. Якщо ми говоримо про те, що рішення, ну, дехто каже, що от тепер підважене рішення по арешту Путіна. Ні, не підважено. Ніяким чином не підважено. Чому? Тільки тому, що не можна арештовувати Нетаньягу. Але хто сказав, що Нетаньягу не можна арештовувати? В історії Міжнародного кримінального суду було дуже багато випадків, коли ордери на арешт і, відповідно, значить, появу тих чи інших людей в Газі виписувалися і тим, і іншим учасникам конфлікту. Да? Колишній Югославії, можна сказати, да? Там же ж було так. І ці люди приїжджали туди і мали прозорий, чесний суд, де вони захищали свою позицію. І багато хто було виправдані в цій історії. Тому тут апріорі вважати, що хтось, користуючись Орвелом, сказати, що всі животні рівні, але є животні рівні, це не виходить. Юридична, міжнародна, право взагалі універсальне. Воно не може на когось не поширюватися. І от спроба, значить, уникнути цього. От таким доволі, ну, скажімо, екзотичним способом. Вона мало що дає Ізраїлю, якщо він абсолютно впевнений в своїй правоті, доказуйте. Ну, хто каже, от там справедлива війна, і Хамас напав, да, абсолютно. Ну, Бібі ж не звинувачують, тому що вони воюють в Газі. Там же немає жодного слова про це. Там є про використання голоду як зброї. А на це є отакий стос заяв ізраїльських учеників. Що вони про це казали. Хай вони доводять, що вони казали в стані алкогольного сп'яніння, не знаю, там, це їх проблеми. Ну, об'єктивно кажуть, чому ми ставимо під сумнів рішення тільки на основі того, що когось не можна з якихось причин, незрозумілих абсолютно, притягувати до кримінальної відповідальності. Якщо ми говоримо про імовірне визнання формування Палестинської держави, то як на практиці можливо було б його реалізувати? Бо Західний берег Йордану, ним керує палестинська адміністрація, яка підконтрольна партії ФАТХ. Сектором Гази фактично керує Хамас, визнаний рядом держав, в тому числі і Сполученими Штатами, терористичною організацією. Хто мав би в такому разі представляти Палестину у перемовинах з Ізраїлем і рештою світу? Є чітке рішення 93-го року. Ізраїль визнає організацію визволення Палестини представником палестинського народу на переговорах. Ні Хамас, ні ФАТХ, організація визволення Палестини. І, відповідно, організація визволення Палестини і ті органи, які формуються в результаті палестинського автономії. Чому? Це вже давно відомо. Не треба вигадувати велосипед. Щодо того, як можна зробити, ніяк. Поки буде тривати окупація палестинських територій, ніяк. І, на вашу думку, яку позицію у питанні визнання Палестинської держави мала би зайняти Україна? Ми в 93-му році її визнали. Яка може бути позиція? І не можу не запитати вас стосовно Ірану. Після загибелі президента, чи варто очікувати на якісь зміни у внутрішній політиці Ірану? Та чи будуть якісь наслідки для геополітичної ситуації в регіоні? Ну, я скептичний щодо того, що відбудуться якісь зміни. Ну, занадто щільно там сидять консерватори, і у них там є кому замінити. Да? В принципі, кожен з цих консерваторів викличе певні проблеми для майбутнього. Да? Тобто розбалансування системи все одно відбудеться. із незадоволених буде більше, а на тлі старого лідера у них з'являться більше амбіцій. Тобто там не така лінійна, не така вже, як кажуть, там враховують інтереси кланів. Але, ну, сказати, що от прямо швидко щось може змінитися, ну, при певних обставинах. І, знаєте, я б сказав би, що це може змінитися дуже швидко, якби раптом в один чудовий момент ми прокинулися і не було корпусу вартових ісламської революції. Але вони є, і це міняє справу. Тобто ми можемо прогнозувати, що Іран залишиться таким союзником Росії у війні проти України, і оця своєрідна вісь зла, вона поки що такою і залишиться. Іранці, вони ж, ну, як, да, ну, вони ж ніколи не говорять, що вони там союзники Росії в війні проти України. Вони ж навіть стверджують, що вони не постачають шахеди. Це секрет полішинеля, ну, але, в принципі, вони все одно, на, як кажуть, голубому глазу продовжують це говорити абсолютно спокійно. Чому так? Ну, там я можу задати там такі особливості шиїзму, тобто це такий спосіб обманювати супротивника, тобто прийняти, це нормально говорити неправду, ну, брехати публічно. Але, ну, якщо щось станеться, ми лише відчуємо через якийсь час, що от раптом припинилося постачання шахедів. Але ніяких публічних заяв не буде на цю тему. Ніяких витоків інформації на цю тему не буде. Рішення все одно, остаточне рішення щодо поставок шахедів, щодо коаліції і таке інше приймає все одно верховний лідер Алі Хаменеї. І поки він в здравому умі і ще там спроможний щось там керувати чимось, то всі будуть його слухатись. А далі почнеться цікавіше. Тому що, ну скільки він може протримати ще? Ну, звісно, може, але, ну, всі люди смертні, да? А дехто раптово смертний, як, наприклад, Раїсі. Ну, хто ж міг очікувати, що отак раптом перерветься така політична кар'єра. Тому нічого не передбачувано, все може змінитися. А боротьба за посаду верховного лідера, яка має, ну, по суті, який концентрує в своїх руках всю владу. Оце буде цікаво. Тому що так просто, як кажуть, проскочити там деяким кандидатам, які зараз там намалювалися, буде важко. Ні син верховного лідера, там, ні там онук Хаменеї, ну, ні там представники парламенту, ні там представники впливових кланів, представники духовництва високих там посад. Всі вони будуть на низькому старті, всі вони будуть розглядати цю посаду, але там кожного чортуватиме, ну, проблеми, тому що, ну, персійська політика, попри те, що вони побудували Ісламську республіку, нікуди не ділася. Імперські традиції. Там теж будуть свої інтриги підставляти один одного. Так що, да. В будь-якому випадку, я думаю, що це такий чорний лебідь з голубою кайомочкою. Але там в майбутньому там цих чорних лебідів буде багато. От настав період, як ви пам'ятаєте, в Радянському Союзі була так звана п'ятилетка пишних похорон. Така була епоха, де кожного року помирав один генсек. Там до 85-го року, поки не знайшли молодого. І далі ми знаємо, чим це закінчиться. Тобто ніхто не дасть гарантію, що Іран не повторить цієї історії. Ну, звісно, в своєму персійському такому орнаменті з персійськими фінтіфлюшками, але в цілому, я думаю, що це дуже схоже. Тим більше, що останнім часом там політична система Ірану, політична система Радянського Союзу, вони нам настільки близькі по духу, що, ну і власне російської Росії, да? Тобто вони, да, вони в цьому сенсі дуже похожі, схожі. Так що, да, те, коли головна фіша, головний хлопчик на горі випадає, то ця система починає приходити в такий стан. Так, да, у них є стадовий хребет, типу корпус, щось на кшталт, знаєте, МГБ Лаврентія Павловича Берії, якби його не розстріляли як американського шпигуна. От, але, ну от, а хто знає, може їх хтось там потім розстріляють як американських шпигунів. Турбулентності ще будуть. Так, да, будуть, обов'язково будуть. Ну, обов'язково. Накопичилися проблем дуже багато. На Раїсі взагалі людина, яка, ну, це не те, що там Раїсі наробив цих проблем. Він же прийшов з гучними ідеями, що там і інфляцію змінить, і робочі місця створить, і там багато чого іншого. Але насправді все вийшло якраз навпаки. Хто прийде, вони напинеться оце розгрібати, все це, а в її стані буде дуже важко. Ну і плюс, значить, треба що зратися постійно на цього діда. Живий, дихає, не дихає. Ну, а той же ж пробує також постійно впливати, він же ж все влазить. Да? Він же ж, в принципі, там є декілька, ну, таких впливових політиків, там Ахмедініджад, відомий, да, історія, дядько. От. Ну і ще там декілька, які, ну, теж не хотіли б спробувати знову повернутися, реалізувати свою ту політику. Але їх, наприклад, Алі Хаменеї точно не любить, просто тупо не любить. Якщо не любить, ну, значить, відповідно, вони теж його не люблять. Десь там в глибині своєї душі, ну, поважають, але не люблять. Ну, тобто, там коло тих, хто кого обопільно не любить, дуже багато, дуже велике. Це завжди створює таку напругу в відносинах. Ну, і, відповідно, рано чи пізно воно виливається в публічний простір. Дякую вам. Щиро вдячний за коментар. Так, да, будь ласка.